Як відновити датчики? Знаходжуся у місті Львів, вулиця Луганська, 10А. Міняю шини, будемо витягувати датчики. Підключені до комп'ютера, я підключав його, до речі, на Bosch автосервісі 112 Україна. Знаєте цей сервіс, та мені сказали, що якийсь один із датчиків не виходить на зв'язок. Було прийнято рішення мною ці датчики зняти. Ось вони зараз, ми побачимо їх. Їх зняти. Не знаю, наскільки буде видно. Ось є. Їх зняти і ці датчики попробуємо відновити. До речі, користуючись нагодою, покажу, як тут все виглядає. Зараз ми включимо світло. От, світлом явно краще видно. Автомобіль пробіг 59 тисяч кілометрів. Ось в такому стані тормозні бліни. Тут бачимо, є все-таки ржа. На жаль, від цього не врятуватись, я так бачу. Стан болтів. Супорт. Тормозні колодки бачимо, та? Ось вони. В досить доброму стані. Ну, всі ми знаємо, що електромобіль має, пріоритет електромобіля — це те, що він має систему, яка при тормозінні йде рекуперація. Тобто ми тормозимо не настільки, як звичайно, тормозними колодками, та? Супорта, от тормозні колодки, вони здавлюють і блін саме собою зношується. От це все на електромобілях працює зовсім по-іншому. Це для екстреного тормозіння, тобто вже використовується в кінці, на максимум, коли ми тормозимо. А ця рекуперація — це саме цінне, тому коли ми нажимаємо на тормоз, в основному працює рекуперація. Ну що ми бачимо? Бачимо, це в нас стійка передня. Тут у нас пневмосистеми немає, пневмопідвіски, тому у нас проста. Так, накачуємо 3,3. Це по заводу. Не забудьте зняти датчики. Оце. До речі, це пан Тарас, чоловік, який завжди нас рятує в цій ситуації. Та. Ну що, передню сторону ми зняли праву. Давайте ми ж з лівої сторони покажемо. Тут є два супорта. Один — це в нас де основний на тормоз, ну, для того, щоб тормозити. Інший — це в нас ручне гальмо. Ось так він виглядає. Бачимо, це от я зараз показую. Це є тормозна колодка, от її основна частина робоча. До речі, тут щось слабовато. Бачимо, так? А, тут воно просто закриває нам ця бляшка. Давайте глянемо. Стоїть якийсь датчик. А ні, це, до речі, від ручного гальма. Я так розумію, що це, мабуть, сервопривід. До речі, в Теслі ручне гальмо працює дуже цікаво. Ви його самі не включаєте. Все працює від нажатия паркінгу. Зараз ми заглянемо в салон, я покажу. Ну, тут, в принципі, все як звичайно. Та? Бачимо супорт робочий, тормозний шланг іде сюди, переходять сюди металеві трубочки. Верхні речаги бачимо, та? Поперечні. От. Іде в нас ось тут піввіс, бачимо ось так, оце піввіс, заходить туди, і там вже йде в нас модуль на диференціал, ну і на, відповідно, на мотор. Ось так воно все виглядає. Давайте заглянемо в салон, у нас вже такі пироги, ще покажу. В салоні ми сідаємо в автомобіль. І от зараз бачимо, що машина car off. Виключений, так? Тобто пічка працює, але автомобіль виключений. Щоб він запустити автомобіль, вам потрібно просто нажати на тормоз. Після нажаття у нас запускається вся система. От. І тоді, після чого ми вже можемо кудись їхати. Зараз бачимо в правій нижній частині паркінг.
і вибираючи передачу, ми нажимаємо вниз, це в нас драйв, ми рухаємось вперед. І коли ми приїхали на кінцеву точку, ми просто нажимаємо паркінг, і паркінг нас спрацьовує разом із, ось так покажу, паркінг нас спрацьовує разом із ручником. Наскільки це швидше, так? Ми приїхали, нажали одну клавішу, вийшли з автомобіля. От зараз я, машина стоїть на паркінгу, так? Я виходжу з автомобіля і просто його закриваю. Все, я пішов, автомобіль на віддаленні, ручки заїдуть, і він, буде видно, звідси це буде. От, і він сам закриється. Все. От я буквально відійшов на декілька метрів. Тобто ми починаємо з того, що ми приходимо, сідаємо в автомобіль, нажимаємо на тормоз, включаємо драйв, їдемо, включаємо на паркінг, виходимо з автомобіля, закриваємо за собою двері, відійшли на декілька метрів, автомобіль закритий, зараз фари потухнуть і все. Ось таке користування Теслою Model S. Розібрали ми датчик, і що у нас в кінцевому варіанті, значить. Ми бачимо, що тут стоїть батарейка SR2450. Значить, Ренета виробник. Якась така батареєчка, ось так вона зараз виглядає. От. Це в нас, я так розумію, антенка, яка, за допомогою якої здійснюється зв'язок. При від'єднанні, будемо вже тепер, коли вже роз'єднали, стало зрозуміло, що при від'єднанні ось тут, в цьому районі, ось бачимо, так, є таке заглиблення, припаяно було це місце, і ось тут, наскільки я не знаю, видно на овець, видно, ось так покажу, є ніжка, ось вона, ось я прямо на неї показую, різкість, є, ось ніжка, ця ніжка була припаяна ось сюди. Тобто наше зараз завдання, однозначно, це звідси витягнути якимось чином. Звичайно, що це, розумію, що це воно буде непросто. Пробував я нагрівати, ну так собі. Треба буде його все-таки колупати. Так, що воно з різкістю? Ось. Тому зараз виглядає все так, що, в принципі, нам залишається зараз поміняти батареєчку, це припаяти, вставити на місце. І датчик в нас буде готовий. Буквально два кадри, припайка, як виглядає. Процес простий, входимо, під'єднуємося на цю дорожку, на яку воно мало бути тут під'єднане. Беремо паяльник, паяльник у нас трошки завеликий, але вже був такий під руками. Ми його і використовуємо. Для зручності можна трішки взяти, кут собі виріміти, ось так. Давно я пайкою не займався, якщо чесно, в колишньому я це все проходив ще в 9 класі, мав таке хобі. І трошки електроніка була мені цікава. Все, ми буквально заходимо трішечки на цю сторону, так, щоб ми могли припаятися ось тут. Все добре. Тут також ми зараз припоїдемо і все буде добре. Ось так виглядають наші датчики перед встановленням. Герметик ми вже наклали. Ну, якось так воно вийшло, вже як бачимо. Кожен датчик має обов'язково свій кульочок, в якому він підписаний, на яке саме колесо, заднє ліве, переднє праве, і пішло-поїхало. Ось так виглядає процес. Ну що, після встановлення датчиків бачимо таку картину. У нас прочитало 3 датчика. На жаль, один із датчиків чомусь,
чомусь не працює, він не прошився, автомобіль його не бачить. Маю надію, що після розборки ще раз прийдеться все-таки розібрати нам переднє праве колесо. І будемо шукати причину. Надію, що там не щось серйозне. Ну, якщо ні, тоді будемо його просто міняти. Ну, в будь-якому випадку висновок є такий. Після заміни батарейки в датчиках, а саме в Теслі, є ризик того, що всі датчики працювати не будуть. Чому? Ну, відверто скажу. Датчик для того, щоб його розібрати, ну, так, можливо, на відео мені не вдалося все показати, бо там багато всього було. Але все-таки це робиться важко. Все тріщить, ти його розбираєш, він такий. Тому це все є досить-досить складно. Друзі, буду на цьому відео закінчувати. Усім дякую. З вами був Роман. Підписуємось на канал, ставимо палець вгору. До побачення.